Станом на 4 квітня 160 українців підключені до апарату штучної вентиляції легень. Через ускладнення від коронавірусу померли 303 людини, з них 18 – медпрацівники. Переважно це люди старші за 50 років. За минулу добу захворіло 418 осіб. З них 26 дітей та 62 медичних працівника. Зафіксовано, на жаль, 15 летальних випадків. При цьому хороша новина – 72 пацієнта одужали. Медики, що борються з COVID-19, мають отримати 300% зарплати. На це держава виділила 15 мільярдів 800 мільйонів гривень. Кошти вже надійшли у регіони, але не всі місцеві та обласні органи влади розпоряджаються ними правильно, каже міністр охорони здоров'я. Деяким лікарям виплати прив'язали до годин праці. Так бути не має. Тож уряд вимагає звітності. Якщо ви недоотримали заробітну платню, звертайтеся на гарячу лінію МОЗ. Її номер на ваших екранах. Серед нових рішень Кабміну – поновлення планових операцій у лікарнях. Було прийнято постанову уряду, яка вносить зміни до 211-ї, і вже відразу після опублікування, думаю, що завтра, в нас в країні будуть дозволені проведення планових операцій, планових госпіталізацій. Але до цих дій медики вдаватимуться лише за гострої необхідності. Кожного пацієнта попередньо перевірятимуть на COVID-19. Тим часом на Дніпропетровщині вихідними зафіксували спалах коронавірусу. За дві доби виявили 85 нових випадків. Переважна більшість у Кривому Розі та Дніпрі. У понеділок недугу підтвердили ще у 12 мешканців області, серед них і один дніпрянин. Маємо по місту 143 підтверджені випадки. Маємо вже 29 одужавших пацієнтів. 10 осіб саме на зараз у 21-й лікарні очікують результати свого лабораторного обстеження. Один хворий знаходиться на штучній вентиляції легенів. Загалом на Дніпропетровщині 460 випадків коронавірусної хвороби, 64 людини одужало, четверо померли. Нині у важкому стані у лікарні імені Мечникова перебуває 23-річна Валентина. 29 квітня її транспортували з Марганця, підтвердився COVID-19. Дівчина була вагітна двійною. Беременность замершая, 31 неділя, внутреннє кровотечення, кількість перелитих препаратів крові. 4 літра 800. Вона на апараті іскусственної вентиляції легких. Почки заработали. Це перший симптом, який дозволяє сказати, що ми на правильному путі. За останній тиждень на мешканців області поліція склала понад 1500 адмінпротоколів. Причина – нехтування карантином. Ще 11 порушникам загрожує кримінальна відповідальність за недотримання санітарних правил. До речі, рекомендації щодо запобіжних заходів з протидії коронавірусу доступні вже 13 мовами національних меншин. Матеріали можна завантажити на сайті Міністерства охорони здоров'я. Юлія Бублик, Оля Василець, новини 9 каналу.